Люди не вмирають. Сьогодні, 18 квітня, в селищі Привокзальному Ямпільської громади прощались 45-річним військовим Олексієм Кирієнком, який загинув 11 червня 2023 року на Донеччині. До повномасштабного вторгнення Олексій працював на залізниці, розповідає знайомий загиблого Валерій Скляренко. За словами чоловіка, зв'язок з військовим обірвався влітку минулого року, і рідні 10 місяців не знали про його долю. Лише днями вдалося встановити останки героя. Робив теж на залізній дорозі старшим електромеханіком, автоматики, телемеханіки зв'язку. Обезпечували це дежурні всі переїзди, станції дежурне устройство все обслужував. Ну, тож безвісти пропав 11 червня і до цих пор не було. А це позвонили, сказали, що наружу взагалі привезуть. Ну і зібрались усі ж, железна дорога. Головний інженер Конотопської дистанції сигналізації та зв'язку Віталій Великанов був керівником Олексія. Розповідає, що він добровольцем пішов на фронт у 2022 році. Відносився до роботи дуже сумлінно. Навчав своїх підлеглих всьому, чому сам умів. Він пішов добровольцем, хоча міг залишитись на роботі, у нього така можливість була. Пішов добровольцем, записався добровольцем, відмовився від броні та пішов на фронт. Воював, був поранений, тут реабілітацію проходив деякий час, він тут був і знову вже перш повернувся туди. В рідному селищі поважали Олексія, розповідає односельчанка загиблого Валентина Мохненко. Його знали як роботящого та завжди вічливого чоловіка. Хороший був. Робив на той, на залізній дорозі. Батько його, сестра і брат. Ну, завжди улибався, як іде, завжди улибається, здоровається, завжди тут. Поховали Олексія Кирієнка на кладовищі селища Привокзальне. У нього залишилась дружина та батьки.